Рапіра – пряма допомога від кашлю. Моє вітання. Найцвітіві час новин. Головні факти на першу половину вівторка. За минулу добу російські окупаційні війська 5 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Внаслідок обстрілу один військовий дістав поранення. Нині воїн перебуває у лікувальному закладі. Стан здоров'я його задовільний. Бойовики вчора порушували режим тиші біля Пісків, Південного, Невельського та Водяного. Найманці відкривали вогонь зі стрілецької зброї. Від початку доби нових обстрілів поки не зафіксовано. Сьогодні до Києва прибув президент Франції Еммануель Макрон. Це перший приїзд французького лідера в Україну за 24 роки. Напередодні він побував у Путіна і намагався переконати його відмовитися від агресії проти України. Одразу після зустрічі Макрон заявив, що найближчі дні будуть вирішальними у питанні російської деескалації. У ці хвилини французького лідера приймає президент України Володимир Зеленський. Приблизно о 13:40 вони мають провести брифінг для преси у Маріїнському палаці. Понад 5 годин французький президент Еммануель Макрон говорив напередодні у Москві з російським президентом Володимиром Путіним. Намагався переконати його відмовитися від агресії проти України. Одразу після зустрічі Макрон заявив, що найближчі дні будуть вирішальними у питанні російської деескалації. Це залежатиме від переговорів і консультацій зі Сполученими Штатами, НАТО, європейцями, а також від зустрічі з президентом Зеленським, зазначив Макрон. Ми просуваємо нормандський формат для повної імплементації Мінських угод та вирішення конфлікту на Донбасі. Остання зустріч радників президентів у цьому форматі допомогла зберегти підтримку всіма сторонами припинення вогню. І ми хочемо скористатися цим моментом, щоб зробити конкретні кроки вперед і продовжити втілювати ці домовленості повною мірою. Путін продовжив наполягати на виконанні мінських домовленостей на його умовах. Причому робив це відверто зневажливо. Ну, нравится, не нравится, терпи, моя красавица, надо исполнять. По-другому не получится. Значит, не хотят напрямую разговаривать с представителями Донбасса. Ну, там записано прямо, такие-то вопросы будут обсуждаться и согласовываться с представителями на этих территориях. Єдність Заходу у протидії російській агресії щодо України – такою була головна тема переговорів у Вашингтоні між американським президентом Джо Байденом і німецьким канцлером Олафом Шольцем. Зокрема, сторони одностайні, якщо Кремль розпочне нове вторгнення, санкції будуть швидкими і болючими. Попри відоме різне ставлення Вашингтона та Берліна до російського газогону «Північний потік-2», по завершенні зустрічі Байден запевнив, якщо російські танки чи вояки перетнуть український кордон, «Північного потоку-2» більше не існуватиме. Німеччина та Сполучені Штати разом з нашими союзниками і партнерами тісно співпрацюємо, щоб просувати дипломатичне вирішення ситуації. Але якщо Росія обере подальше вторгнення до України, ми всі разом готові запровадити потужний пакет санкцій, які матимуть для Росії швидкі та жорсткі наслідки. Натомість Олаф Шольц ще раз дав зрозуміти, летальної зброї Німеччина Україні не дасть. Але санкції підтримає. При цьому німецький канцлер уник згадки про «Північний потік-2». Ми не можемо мовчати у відповідь на дії Росії. Розміщення російських військ біля України – це серйозна загроза європейській безпеці. Якщо Росія діятиме проти України, то заплатить дуже, дуже високу ціну. Солідарність з Україною офіційно висловила сьогодні Японія. Відповідну резолюцію ухвалила Нижня палата парламенту країни. У документі зазначено, що Японія, як і раніше, підтримує суверенітет і територіальну цілісність України, а також закликає якнайшвидше відновити стабільність навколо України за допомогою дипломатії. Адже будь-яка зміна статус-кво за допомогою сили неприйнятна. Оксана Лотоцька, факти ICTV. Сполучені Штати розглядають можливість надати Україні додаткову економічну допомогу. Про це заявив речник Держдепартаменту Нед Прайс. Він зазначив, минулого тижня Штати разом із кількома партнерами створили новий фонд під назвою «Партнерство за сильну Україну». До нього, окрім Сполучених Штатів, долучилися Велика Британія, Канада, Швеція та Швейцарія. Сума – 47 мільйонів доларів, яка має допомогти пом'якшити дестабілізаційний вплив Росії у південних і східних регіонах України. Напруженість біля українських кордонів зберігається. Очільники Франції та Німеччини хочуть умиротворити Кремль. Чого чекати цього тижня від мінських і нормандських переговорів? Яка оперативна інформація навколо наших рубежів на всі ці запитання? Шукали відповідь напередодні у студії програми «Свобода слова». За дискусію стежив Василь Саф'янюк.
Україна готова дати відсіч у разі повномасштабного вторгнення, запевняє міністр оборони. Олексій Резніков також повідомив, що станом на сьогодні Росія не сформувала ударного угрупування, яке могло б здійснити великий наступ. Усі наші розвідки постійно взаємодіють з іноземними партнерами і мають реальну оперативну інформацію. Нині Росія зосередила навколо наших кордонів майже 140 тисяч військових. Це загальна кількість разом із морськими та повітряними силами з тимчасово окупованими територіями. Резніков закликав зберігати спокій і запевнив, наша армія готова до всіх ймовірних сценаріїв. Нині активно тренуються і усі підрозділи МВС, а також і формуються сили територіальної оборони. Міністр повідомив і про масові навчання наших військ. Це Рівне, Ковель, Овруч, Широкий Лан, Олешківські Піски, Чугуїв, Чернігів, Суми, Одеса. І це тільки полігони. А крім ще окремі майданчики, окремі місця, де в тому числі будуть якраз з 10 по 20 лютого відбуватися навчання українських збройних сил з застосуванням і байрактарів українських, і джавелінів українських, і НЛАВ. Україна вдячна всім партнерам за військову та дипломатичну допомогу. А нинішнє перетворення Києва на центр міжнародної політики – вдала стратегія нашого зовнішньополітичного відомства. Очільник МЗС нагадав, що ще в грудні запрошував своїх колег з країн-партнерів приїжджати в Україну саме у січні-лютому. Більшість із них також відвідують і зону ООС. За словами Дмитра Кулеби, присутність перших осіб Євросоюзу та США – це ще й запорука, що Росія не почне повномасштабне вторгнення. Прокоментував міністр і нещодавні перемовини російського та китайського президентів. Каже, загрози для України поки не бачить. В частині НАТО це була саме ініціатива Російської Федерації, просто щоб ще трохи підвищити ставки, підвищити градус тиску. Але давайте не забувати, що у Китаю є свої інтереси в Україні, торговельні інтереси. І ми не бачимо підстав зараз вважати, що Китай якимось чином буде сприяти російській агресії проти України. Вже сьогодні і завтра мають відновитися перемовини тристоронньої контактної групи. Один із керівників української делегації Андрій Костін наголосив, наші позиції незмінні. На Донбасі Росія має повністю припинити вогонь, відвести війська та допустити міжнародних спостерігачів і представників Червоного Хреста на поки не підконтрольну територію ОРДЛО. І лише після безпекових домовленостей можна говорити про політичні. Так вот только после того, как эти условия будут выполнены, только после этого украинский парламент сможет работать над законами, направленными на политическое регулирование. Вне угроз, вне какого-то шантажа, а с пониманием того, что есть, что мирный процесс продвигается в условиях обеспечения безопасности і виконуються гуманітарні условия. Лідер партії «Українська стратегія» Гройсмана Володимир Гройсман закликав усі політичні сили до єдності. На його думку, саме спільні і злагоджені дії влади і опозиції допоможуть нам подолати ті виклики, які стоять перед державою. Колишній прем'єр-міністр вважає, що парламентським силам необхідно терміново сформувати уряд національної згуртованості. Що робить суспільство? Записується в територіальну оборону. Люди сьогодні в Україні об'єднані. Що роблять військові? Військові стоять на передовій, вони захищають свою країну, вони розуміють, що перед ними стоїть ворог, і вони готові дати йому відсіч. Але вони точно не знають, що у них відбувається в тилу. В тилу йдуть чвари і взаємопоборювання, і знищення. Василь Цефянюк, «Факти», ICTV. Олександр Лукашенко поступово втрачає контроль над білоруською армією. Нею тепер керує Москва. Уряд Росії схвалив відправку до Сирії білоруського військового контингенту – 200 осіб. Дислокуватимуться разом з росіянами. Номінально білоруси залишатимуться під командуванням свого Міноборони, але виконуватимуть накази російського Міністерства оборони. Раніше Лукашенко запевняв, що не відряджатиме білоруських вояків до Сирії, бо цього не дозволяє конституція його країн. Усі поранені Артемом Рябчуком нацгвардійці нині в стабільному стані та з позитивною динамікою. Двоє й досі у реанімації лікарні Мечникова. Це Ігор Семенченко та Жанна Шарова. 22-річна дівчина постраждала найбільше. Одна з трьох куль роздробила кишківник та хребець. Її вже провели дві складні операції, попереду ще дві хірургічні втручання. Головне, кажуть медики, дівчина зможе ходити. Поранена військова при тямі. Медики зняли її з апарату штучного вентиляції легень. Дівчина вперше поспілкувалася з журналістами. Розповідає, служить у Нацгвардії більше 2 років і на умови не скаржилась. Зі стрільцем Артемом Рябчуком дівчина знайома не була. Він поцілився в мене із-за того, що я могла докласти до військової частини про обстановку. Я тільки запам'ятала його лице, а так я навіть його імені і фамілії не знала. Я дуже рідко заступала в цей караул,
там, де срочна служба. Я заступала в караул, який був контрактний підрозділ. Українці старші 60 років отримують безкоштовно сучасні смартфони від держави. Це початок масштабної президентської програми «Є смартфон», яку анонсував Володимир Зеленський на «Дія» саміті від Міністерства цифрової трансформації. Таким чином, онлайн-сервіси «Дії» хочуть зробити доступними для всіх українців і забезпечити всіх інтернетом. У застосунку також з'явилася нова функція опитування. За словами Зеленського, це новий інструмент народовладдя. Кожен зможе висловити свою думку з того чи іншого питання. За два роки у додатку працює понад 20 послуг, півсотні доступні на порталі «Дія». Команда Мінцифри працює над реалізацією ще одного масштабного проєкту онлайн-перепису населення, який має відбутися вже цього року. І вже доступна для всіх українців онлайн-зміна місця реєстрації. Сьогодні йде у минуле зміна прописки, як кажуть в народі, або пекло. Від сьогодні жодних обліків, жодних кабінетів, паспортних столів, воєнкоматів та ось такої черги. Відтепер змінити місце реєстрації можна онлайн у декілька кліків. Я всіх вітаю. Ковід не відступає. За минулу добу в Україні медики зафіксували понад 34 тисячі інфікованих на коронавірус. 255 людей, на жаль, не змогли перемогти хворобу. Найбільше нових хворих на Одещині. Там за добу виявили майже 4 тисячі уражених недугою. Висока захворюваність також у Львівській області та Києві – понад 2 тисячі інфікованих. Такі самі показники і на Харківщині. В обласному центрі за тиждень виявили понад 9300 нових заражень. Це рекорд за весь час пандемії. Водночас тричі знизився рівень госпіталізації у порівнянні з осінньою хвилею. Нині це 30-50 пацієнтів на добу. В міській раді це пов'язують з тим, що понад половина містян вже зробили щеплення. Це на сьогоднішній день дало дуже велику нагрузку на наші поліклініки, на перший рівень, на роботу сімейних лікарів. Багата кількість людей на лікарняних, але поки що наші поліклініки держать цей удар, приймають людей стільки, скільки треба. Гривня продовжує повертати позиції. Національний банк зміцнив офіційний курс на 15 копійок, встановивши на рівні 28 гривень за 1 долар. А за євро доведеться викласти 32 гривні 7 копійок. Національна валюта потроху зростає вже другий тиждень. Гривні вдається відновлюватись після початку загострення навколо можливого російського вторгнення в Україну. Для втримання стабільної гривні Національний банк був змушений витратити з резерву майже 1,5 мільярда доларів. Розвиток новітніх технологій неможливий без участі українців. На сьогодні наші айтішники дуже затребувані у світі. Пишуть програми для NASA, Google, японського автопрому. Але очевидно, що в майбутньому досягнень буде ще більше, адже зараз багато молоді бачить себе саме у цій галузі, хочуть опановувати та створювати програми, проекти, які будуть на користь людству. Найкращих спеціалістів, і це визнано у світі, готують у кампусі Харківської політехніки. Тут навчають фахівців зі штучного інтелекту, віртуальної реальності, розробників програмного забезпечення, розповідає Тетяна Доцяк. Сучасний простір, потужні комп'ютери, їх тут на 5 мільйонів гривень. За ними створюють програми найрозумніші юнаки та дівчата країни. Це не IT-компанія, а студентський кампус Харківської політехніки, де готують майбутніх програмістів. Цей кампус – така собі лабораторія по підготовці айтішників. Сюди увійшли кращі з найкращих студентів, а за його випускниками полюють менеджери провідних компаній світу. Кампус визнано одним з найкращих у світі на міжнародному конкурсі QS Wharton Reimagine Education Awards 2021. Він увійшов до десятки найпотужніших освітніх проєктів з понад 1300. Харківська політехніка була єдиним представником з України. У нас є три життя, тобто як тільки ми збираємо синю пілюлю або попадаємо в матрицю, то життя знімається. Цю комп'ютерну гру третєкурсник створив за кілька днів. Це був етап відбору до кампусу, який тривав 4 тижні. Нині хлопець у лідерах, реалізував з десяток проєктів, зробив мобільний додаток, фотошоп, календар. У нас є своя система, яка нас перевіряє, і перевіряє вона дуже безжалісно, я би сказав. Тобто вона просматриває наш код і за саму мелку помилку, там, допустим, где-то щось не поставили або пропустили, то вона нас перечеркиває і говорить, щоб ми перездавали. Хлопець є випускником звичайної сільської школи, понад усе любив математику. А нині його запросили на практику в провідну IT-компанію. Створювати глобальні проєкти можна тільки в команді, каже студент. Цього також вчать у кампусі. Разом з сусідом по парті написали програму, завдяки якій будь-хто може зробити міні-мультик. Тут ми можемо поставити лінії,
добавляем туман, изменяем яркость. Нас изначально учили работать в команде, нас приучали к так называемому peer-to-peer, чтобы друг другу мы помогали. А ще тут вчать підприємницької діяльності, комунікацій, досвідом діляться айтішники-профі. Програма розрахована на 4 роки. Починаючи з 3-го курсу, кожна компанія майже слідкує за навчанням того студента, якого вони запросили, який дав згоду. І формується індивідуальна освітня траєкторія, яка дає можливість підготувати його саме для роботи в цій фірмі. Та головне, аби випускники залишились працювати в Україні. Саме для них держава запроваджує низьку податкову систему, такий собі офшор для IT-компаній, таким чином стимулюючи реєстрацію IT-бізнесу в Україні. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, факти ICTV. На Харківщині в селищі Хорошеве рятувальники витягли з снігового замету карету швидкої. Лікарі тільки-но надали допомогу пацієнтові і поверталися до місця дислокації. Як машина сіла днищем на кучугуру і не могла виїхати. Це трапилось о 3-й ночі. ДСНСівці на спецавтомобілі витягли карету швидкої на розчищену ділянку. А у Карпатах хуртовина за добу випав майже метр снігу. Замело спостережний пост на горі Піпіван. Щоб вийти з будівлі, рятувальники довго відкопувалися зі снігового полону. Тож попереджають, надавати допомогу туристам, якщо ті заблукають, буде дуже непросто. В Карпати йти не варто, тут лютий мороз і погана видимість. Півметра свіжого снігу нападало і у гірських селах. Снігочисна техніка працює без зупину, та частина вулиць у населених пунктах заблокована. Перевали на автотрасах розчищені, проїзд всюди є, та синоптики попереджають можливі суви снігу на дорогу та снігові лавини. Рекордні 3 мільярди гривень цього року державний бюджет дасть на програму «Велика реставрація». І це добре, адже багато архітектурних шедеврів можна врятувати. Головне, щоб ці гроші не потрапили до рук нефахових людей. А таке може статись, бо в країні дефіцит професійних реставраторів. Країна мала уваги, звертала на відновлення історичної спадщини, тому професіоналів сьогодні одиниці. Багато експертів поїхало за кордон, а ті, що залишились, часто сидять без роботи, як наслідок – без практики. Чи вдасться ефективно освоїти мільярди, дізнавалась Олена Астахова. Реставрація будинку – це не отинкувати цементом з фарбою, а насамперед історична довідка і лабораторний аналіз цегли. Під мікроскопом виконуємо лабораторні дослідження і виявляємо, якою ж вона була – чи пофарбована, чи у відкритій кладці, чи тонована. Аліса Святина – авторка вражаючої реставрації жіночої торговельної школи імені Пелагеї Терещенко, нині педагогічний університет Грінченка. Під шарами тиньку виявили київську жовто-зеленкувату цеглу, і вона докорінно змінила вигляд будівлі. Да, у нас тут є сколи, якісь там зазубрені, вибоїни. Ось цей дух історії і обличчя нашого Києва. Ось він має бути такий. Оце сторіччя. От тут сама цінність. Нинішній унікальний вигляд – 8 місяців роботи в 3 зміни. Очищення і шліфування цегли, укріплення швів і навіть підбір кольору замазки. Доводили до досконалості кожен гіпсовий кронштейн з орнаментом. Реставрація, що коли людина пройшла, воно не кинулося у очі, що воно якесь перероблене, а воно кинуло, що воно дуже гарне. В Аліси дві будівельні освіти, досвід праці в Укрреставрації. Вважає свій фах благородним і любить свою роботу. Занедбаних палаців і садиб в Україні безліч, а ось реставраторів – обмаль. Львівська політехніка щороку випускає майже 20 спеціалістів, один семестр у Польщі. Але дуже часто в Україні до реставрації потрапляють випадкові люди. Наші випускники, маючи відповідну освіту, вони не мають роботи, тому що сертифіката не потрібно архітектора-реставратора. Проєктувати реставраційні роботи може будь-хто. Прикладів нефахової реставрації і у Києві повно. Це і консерваторія, і інші старі будівлі. Гроші на велику реставрацію держава дає, а результат – підробка, тріщини, руйнація. Натомість милують око відреставровані приміщення політехніки. Важливо дослідити історію об'єкта, зрозуміти задум автора і те, що можна усунути, а що розкрити. Це місце було повністю зруйноване. Тут доводилося відтворювати карниз. Перших 3 студенток-реставраторок цього року випустить Львівський коледж декоративного мистецтва імені Труша. За програмою обміну місяць студенти вдосконалюються у Німеччині. Останнім часом почала дуже розвиватися у Львові вся ця реставрація. Це можуть бути як і фасадні скульптури, так і маленькі прикладні скульптури.
Реставрація пам'яток в Україні лише починає розвиватись. Брати Гуріни займаються відновленням. Антон – будинком колишнього губернського земства у Дніпрі. Місяці кропіткої праці, внутрішні зали, величезні дерев'яні двері, тендітна ліпнина на стелі. Майже все було не раз пофарбовано і замазано. Всі зайві шари треба було акуратно зняти. Ці об'єкти, вони більш насичені деталями, життю. Данило відроджував мозаїчний декор 60-річної давнини на столичному автовокзалі. Очистка, укріплення, відновлення втрачених елементів – нині відвідувачі милуються. Потроху приходить розуміння того, що збереження будь-якої культурної спадщини, взагалі будь-якої, тобто будь-якого періоду, це важливо в першу чергу для розуміння історії, для кращої самоідентифікації. Цього року на реставрацію держава виділить рекордні 3 мільярди гривень. Головне, щоб не потрапили вони до рук випадкових людей. Олена Астахова, Христина Венгелюска, Оксана Рудко, Факти ICTV. Українські ЗАЗи 50-х років здивували всю Європу. Наші екіпажі на автентичних тому часові машинах перемогли в історичному ралі Монте-Карло Класік. Пілоти та штурмани зі Львова, Запоріжжя, Києва, Тернополя та Чернівців змагалися на гірських трасах із суперниками з Італії, Бельгії, Франції, Німеччини та інших країн. Про шлях до перемоги – далі в сюжеті. Аби дістатися французького міста Валанс, два запорожці та два москвичі проїхали майже 2000 кілометрів. Ми здесь, і це круто. Ще три авто українська команда гонок привезла на лафетах. До ралі Монте-Карло Хісторі пілоти і штурмани готувалися майже півроку. Технічна комісія оглядає кожен автомобіль. Змагатись можна лише на автентичних машинах з оригінальними агрегатами. Автомобіль з оригінальним двигуном, переобладнань ніяких не було. От на такому двигуні ми проїхали 2,5 тисячі кілометрів. Польот нормальний. Пілот екіпажу демонструє заводський двигун комісарам клубу. До українських авто прикута увага ретро-колекціонерів зі всього світу. Yes, I know. Запоріжець. Do you like this car? I like it. Загалом учасників раллі Монте-Карло Хісторі понад 200. В категорії класік зареєструвалися майже 20 автівок. Це перша раз, коли ми маємо команду українців. Ми дуже щасливі, що в перегонах беруть участь українці. Українська команда вперше на нашому раллі. Та ще й на авто, що виробляли в Запоріжжі. Члени українських екіпажів – жителі Львова, Тернополя, Запоріжжя, Києва та Чернівців. Ліцензію на участь у раллі отримали як виняток. З нагоди 60-річчя моделі ЗАЗ-965. Двоє киян виконали умови маршруту та подолали майже півсотні кілометрів гірських трас у Альпах. Вже на набережної цей показує 1,5 кілометра. До фінішу. До набережної, а там фініш. В час вклалися? Боюсь, що ні, але це ж немає зовсім ніякого значення. З 6 українських екіпажів фінішували 4. Один з автомобілів ЗАЗ заглох посеред траси. Москвича не витримав акумулятор. Найскладнішою виявилась найвища точка траси в горах. Висота майже 1500 метрів над рівнем моря. Сірим виділені спеціальні ділянки, там де Хісторік. На всю швидкість. Ну, але відповідно норма часу така, це в основному гірські підйоми, що нам теж на всю треба їхати. Серед учасників екіпажі з Франції, Італії, Німеччини, Чехії, Польщі та Іспанії. Джулія, власниця СТО в Бельгії, пройшла дистанцію в ролі штурмана. Каже, фінішувати тут хоча б раз у житті має кожен власник ретро-автівки. Це дивовижні змагання, велика честь бути тут. Це той раллі, в якому хоч раз має взяти участь поціновувач автоспорту. Вважається однією з найпрестижніших подій, де ми всі зустрічаємось. Цього разу з нами і Україна. Серед уболівальників – колишній офіційний випробувач команди «Формула-1» Джеремі Дюфур. Сюди приїхав подивитися на запорожці та підтримати українських спортсменів. Дуже круто, що цьогоріч у раллі беруть участь автомобілі ЗАЗ, що вироблені в Запоріжжі. Ці автівки символізують автопромисловість України, але я знаю, що це занадто дорого для українців. Реєстрація кожної автівки коштувала екіпажам понад 2 тисячі євро. Першість у своєму класі здобув київський екіпаж. Друге місце – в литовців, які теж приїхали в Монте-Карло на Горбатому. За найяскравішу екіпіровку приз глядацьких симпатій отримали львів'яни. Марина Мойсеєнко, Ганна Логвіненко, Факти ICTV.
Противники вакцинації у Канаді заблокували рух на одному з найбільш завантажених прикордонних пунктів зі Сполученими Штатами. На автомобілях мітингарі перекрили рух мостом між канадським Віндзором та американським Детройтом. Утворився величезний затор з обох боків. Цей перехід є ключовим для інтегрованої північноамериканської автомобільної індустрії. Протестувальники вимагали скасувати обов'язкову вакцинацію. Останніми тижнями Канадою прокотилася хвиля подібних протестів, а в столиці Оттаві вели надзвичайний стан. Тим часом лідери з поширення недуги у світі – Сполучені Штати, Бразилія та Індія. В Росії кількість хворих за добу трохи впала – понад 165 тисяч випадків. Знизилася кількість і в країнах Європи. Чіпізація людини через вакцинацію – не така вже й вигадка. Чеські вчені і справді розробили спеціальний біочіп для боротьби з ковідом. Щоправда, їхнє ноу-хау не буде контролювати людей. Навпаки, технологія здатна з точністю близької до ПЛР-тестування виявити у людини ковід. Прототип пристрою на власні очі бачив європейський кореспондент Радіо Свобода Сергій Стеценко. Добрий день! Вітаю вас у нашій лабораторії. Заходьте. Юдита Анді запрошує в лабораторію. Вона з колегами розробляла ноу-хау – біочіп, який здатен виявити коронавірус не гірше за ПЛР-тест. Добре приспособити. Біочіп – це кварцевий кристал певної форми. Ось так він виглядає. Його спеціальна поверхня, яка і є нашим ноу-хау, дуже тоненька – десь 10 нанометрів. Неозброєним оком її побачити неможливо. Однак саме вона здатна затримувати на собі вірус, показуючи, хвора людина чи ні. Чина показує прототип пристрою, де в майбутньому застосовуватиметься чіп. Щоб відібрати зразок, людині достатньо помістити свою слину у спеціальну колбу, а далі пристрій все зробить самотужки. Спеціальний насос переміщує слину на біочіп. Якщо людина інфікована коронавірусом, полімерна поверхня чіпу зреагує на це, адже на неї нанесені антитіла. І вони реагують саме на ковід з дуже високою точністю. Принцип роботи чимось схожий на роботу широко вживаних нині антигенних тестів. Однак, за словами вчених, точність їхнього біочіпу впритул наблизилася до ПЛР-тестування. Ми протестували зразки заражених коронавірусом пацієнтів, і результати нашого тесту завжди співпадали із результатом ПЛР. Для виявлення коронавірусу за допомогою нашого біосенсору знадобиться від 15 до 30 хвилин. В інституті вже думають, як виглядатиме комерційний зразок приладу, за словами вчених. Це буде повністю роботизований автомат, який буде нагадувати звичайний побутовий прилад. Його можна буде встановлювати на великих підприємствах для тестування співробітників. Перший прототип міг би з'явитися вже цього року. Він буде виглядати як кавоварка, яка автоматично забиратиме до 10 зразків одночасно і швидко визначатиме, чи хворіє людина на коронавірус. Водночас наш біосенсор можна буде використовувати не лише для тестування на ковід. За словами вчених Чеського інституту фізики, ще ніде у світі біочіп не використовувався для діагностики коронавірусу. Цього року команда розробників планує тестувати прототипи цього приладу на великих підприємствах Чехії. Сергій Стеценко, Дарина Дзюба та Ярослав Птачник. Радіо Свобода, спеціально для програми «Факти» ICTV. У Кріштіану Роналду підписників в Інстаграм більше, ніж населення Сполучених Штатів, а саме понад 400 мільйонів. Це світовий рекорд. За останні 10 місяців на португальського нападника англійського футбольного клубу Манчестер Юнайтед Кріштіану Роналду підписалися 123 мільйони людей. Футболіст є найбільш популярною людиною в Інстаграм. Досягнення занесли до книги рекордів Гіннеса. Лише один акаунт має більше підписників, ніж Роналду. Це сторінка самого Інстаграм. Далі за популярністю Кайлі Дженнер, Ліонель Мессі та Селена Гомес.